Баба Галя, що значить до вас прийшли два діда і почали вимагати гроші? Це зараз такі колектори в Ощадбанк. Ну да. Чому ти не можеш мене привезти на зупинку, а? Ну, бо... Ну, лікарняний, чи то ж у тебе голова болить після п'янки, не канай, бо то одне і то саме. Так, баба Галя, я вам перезвоню, у мене тут нова серія сімейних мілодрам намічається. Володька, а що у нас стосовно роботи, а? О, от же ж точно, в мене ж цей, в мене ж робота. Я ніяк просто не звикну, що робота. Але лист сьогодні тільки один, на. Так і що, так і що. А якщо цей лист треба нести в інший куток села, то треба... Володька, він тобі. А, так, а ну що там? От блін, а? Ну, і що це за ключ, Буратіно? Це ключ від нашого клубу. У нас просто, розумієш, ніхто не хоче бути директором. От кому цей ключ підкинуть, той і директор. Вітаю! Ой, прикольне правило. Угу. Є ще два правила. Перше – це не спалить клуб. І воно з'явилось тоді, коли Володько останній раз був директором. Ну і друге правило – це провести якийсь захід. Ну, а вже тоді цей ключ можна підкинути комусь іншому. Якщо підкинеш мені, то я тобі ноги вирву. Ти мене зрозумів? Угу. Село то все моє, я маю в місті тьолку, що мене не псує. Вона моя мала сестра, кохана навіть брат. Між містом і селом невдовзі сяду на шпат. Та Монтанька, вона завжди зі мною поспіль. Ми зараз доспіваємо і поїдемо в файне місто Тернопіль. Ой, Володька, не позор мене. Це навіть легше, ніж пообіцяти народу перед виборами знизити ціну на газ. О, Танька, стосовно директора клубу, то наш народ так швидко з плечей не злізе. Тут треба, Танька, придумати щось оригінальне. І що будеш робити? Ну, не знаю, треба щось таке от прям... Народ звик до видовищ. Так що, Володька, поїхали зі мною в Тернопіль і побачиш нормальний приклад заходу в клубі. Так я ж це, я ж там мав якийсь лист віднести. Серйозно? А, точно. Ну, так. Народ, як ваші справи? У мене нормально. Ну, от, я не став директором клубу. Батька, не позор мене. Що, думаєш, не почув? У мене нормально. Сядь. Володьки, він просто спитав. Танька, якби він в мене в селі так просто спитав, він би потім ще довго не говорив. Ну, коли вже розпочнеться той твій клубний захід, де? Ну, так це він і є. Оце? Танька, це точно не для нашого села. А якщо і для нього, то він по-любому закінчиться бійкою. Володька, у вас в селі навіть бійка закінчується бійкою. Розумієш, Танька, тут треба щось таке організувати. Не знаю. От, як наш губернатор, так? Да? Щоб і бабла по-швиденькому зрубати, і в той же час щось зробити, так що? Ну то думай сам, я піду візьму Мартіні собі, а тобі флеш-рояль. О, Танька, це ж геніально, дякую тобі за підказку. За яку підказку? Ну, флеш-рояль, я організую покерний турнір. Я тобі кажу, це нормальна тема. Зразу можна вбити декількох колорадських жуків. Слухай, жук, а нічого, що я всі твої карти в окулярах бачу? Нічого? А нічого, що це спеціальні покерські окуляри. І в них є один секрет. Угу. А? І що ти тепер бачиш? Я перепрошую, а можна у вас поповнити телефонну картку? Ну, через вашу касу. На жаль, не можна. Немає у нас такої функції в селі. Ну, не прижилася. У нас же в
Всі досі ще по 3 секунди дзвонять і скидують. Шкода, шкода. Ага, шкода. Ну що ж, селяві, як то кажуть? Ну так, в селі, як в селі. Так, треба побачити. А покер, Володька, то між іншим незаконно, щоб ти знав. Ага. А підкидати ключ і ти після цього директор клубу, то законно? Угу. Отож. Я перепрошую, щодо покеру. Через прогалини в законодавстві у нас покер функціонує під виглядом напівлегальних державних лотерей. Ну, там на серверах, з іграми, в офшорах. Так. Але, між іншим, його ж можна провести під виглядом, скажімо, спортивного турніру. І це буде законно. І я так розумію, два учасника в нас вже є, да? Ну, з задоволенням. Я вже афіші розклеїв, оголошення на радіо подав. Ну, розказав бабі Галі. А то означає, що вже до вечора у всіх навколишніх селах люди вже знатимуть. Так що... Владька, ти готуєшся до того свого покер-турніру краще, ніж до будь-якої нашої річниці. Танька, тому що річниця – це завжди витрати. А покер-турнір – я завжди у виграші. Що ти сказав? Я, Танька, сказав, що... Що? Що це, що частина мого виграшу піде на святкування нашої річниці. Так. Велика частина виграшу. Ну, добре. Але як ти збираєшся грати в покер, якщо ти не знаєш всіх цифр? Танька, то не головне. Там головне читати по обличчям. От, дивись, наприклад, Славік, да? От Славік зараз думає, коли вже нарешті закінчиться робочий день, і він зможе собі хряпнути півка. Ану? Тю, так це легко, я так завжди думаю. А? А? Бачила? А крім того, Танька, в мене ще є мічена колода карт. Так що, підеш сьогодні подивитися на мій тріумф? Ні, Володька, адже ми сьогодні з Дариною йдемо в клуб, там має виступати гурт Кип'яток. Тому вибачай. Ну, моє діло, Танька, запропонувати. Я за Володьку. Та ми всі за Володьку. Бо як тільки він виграє, одразу повідає нам борги. Що? А чого мужики не граєте? Ми не вміємо. Через те Володька в нас останні ігри і вигравав. Піднімаю. Може, ти ще й економіку нашого села піднімеш, а? Так, я пас. А, бачили? Просто ще моя вчителька біології казала. Карти – то, Володька, у вас родинне, то у вас в крові. Ясно? Слухай, а може давай по-серйозному зіграємо? Ну, нарешті. Та, вперед! Тільки іншою колодою. А так це... Ні, там без проблем просто. А де ми іншу колоду? Ну, от бач. Славік, я би хотіла тебе дещо спитати. Так. От скажи мені, що чоловіків так зацікавлює у покері? Ну, дивись, Тетяно. Покер – це, знаєш, як пофарбувати волосся краскою, яку ти купила у бабки на базарі. Ризик? Точно. Це як, знаєш, зварити борщ смачніший, ніж в його мами. Азарт. Точно. Це наче сказати тобі, що ти жирна. Небезпека? Сильна. Додати трохи удачі,
трохи розрахунку і вийде такий собі пояснювальний флеш-рояль. А до чого тут коктейль? Тетяно, флеш-рояль то у покері така виграшна комбінація від 10 до туза однієї масті. Ага. Ну, тепер мені все зрозуміло. Залишилося тільки надіятися на те, що ця комбінація сумісна з Володькою. О, а це вже блеф. Так, я піднімаю на 100 тисяч гривень. Це як моя зарплата за рік. Точніше, за 3 роки. Ну що, скриваємось? Стріт. До речі, ти коли блефуєш, за вухом чухаєшся. Цей, зараз, я ще відіграюся. Мужики, може в когось є позичити цей 100 тисяч гривень, а? В мене. Через 3 роки. Ні, мужики, я серйозно, я віддам. Я віддам, мужики. Ну що? Підемо дивитися хату. Чого? Мужики, ви чули? Ну, з гумором в тебе все гаразд. Але ти знаєш, мені здається, що тобі не вистачає клепки. Так гадом буду, це і є моя хата. Так. Ну, хату ми множимо на нуль. А от ділянка козирна. Те, що завтра зранку я приїжджаю з нотаріусом, і ми оце все переоформляємо. Так що готуйся! Рембо, ти хоч би його вкусив! Сам такий! Щось мені погано. А я тобі казала, що той салат не дуже добре виглядав. Та ні, в мене перечуття погані, що він з тим покерним турніром стопудово щось зляпається. Ти знаєш, я, напевно, поїду і подивлюсь, чи все гаразд. Воу-воу, зачекай. Я тебе прошу, що він там може програти? Хату? Він же не настільки ідіот. Народ, ви готові? На сцені В'які П'ято! Подруго, ну ти ж не проміняєш В'які П'яток на якісь там боброїди. Ну давай забудемо про все і відірвемось по повній. Я зараз замовлю нам 2 флеш-роялі. О, ні, тільки не флеш-роялі. Він мене сьогодні цілий день переслідує. Давай щось інакше, добре? Добре. Зачекайте. Я віддам. Я віддам грошима. Да. В тебе є депозит в банку? Ні. Депозиту в мене цей нема. Ну? Але в мене буде зараз кредит. Да, зараз кредит буде. Ну що? Стандартна ситуація. Хата, в принципі, фуфло. А от ділянка хороша. Ти серйозно? 100 тисяч? Ну і що сталося? Я програв хату. Ти програв хату? Да, в покер. Покер програв хату? Як Марійка. Я думав, що ти... А ти... Він програв хату, програв він.
покер. Блін, так це ж я його від того покеру не відмовила. О! Всім стояти, це розграбування. Ну, в сенсі як пограбування, але навпаки. Ну, можна сказати, націоналізація. Давай, давай. А? Так. Коротше, ми тут порадилися з моїм нотаріусом. І вирішили нічого вам не віддавати і не переписувати. І на це у нас є залізний аргумент. Ясно? Ну, як тобі мій залізний аргумент? Я перепрошую, а можна документи на будинок? Дуже складно створювати видимість роботи, коли цього ну ніхто не бачить. Ще й той Володька зі своєю хатою. Ну де я йому ті 100 000 візьму, а? Ой. Треба було відмовити його від того покерного турніру. Це мені, звісно, від Таньки прилетить. Точно. Танька, ну точно. А, ну вона-то все розрулить, а? Так, алло. О. Алло. О, Танька, просто таке відбувається, ну коротше, Володька, покер, понимаєш? Жіночко, я офіційно заявляю, що я поки що не дружина Володі. Жіночко, якщо ви з банку чи ще десь звідки з іншої установи, де Володька ночує, ну нехай самі розбираються. Ну все, тобі капець. Алло, значить так, слухай сюди, лахудра. А, яка Марійка? То ти Марійка. Ой, слухай, вибач, що я тебе назвала лахудрою. Ага, і що жіночкою теж назвала, вибач. Марійко! Володька дорослий чоловік, от нехай і самі розбирає. Як програв хату? Це й щось документів на хату ніде нема. А от твій нотаріус каже, що документи десь повинні бути. Так. Дивимось. О. Відмова в кредиті. Раз. Відмова в кредиті. Два. Підписка про невиїзд. Так тебе ще й не випускають. А ось і свідоцтво. На право власності. О, перевір. А що в нас тут відбувається? Добрий день. Для когось він може і добрий, а для когось і не дуже. Ви знаєте, в нас тут справи, так що... А в мене теж не дуже багато часу. Мені ще треба перукарню відкрити там, де я працюю. То ви працюєте в перукарні? А чого ж ви не користуєтесь послугами? Що? Що? Давайте покиньте приватну територію. А я пропоную зіграти в покер. Покер. З вами. А чому б ні? Чи ви цей? Володька, нагадай це слово. Обзурилися, обпудилися, сполохалися. Будь-яке з них. Ні, ну можна зіграти. Ну, заради приколу. Так, хоча б заради приколу.
Ой, господи, все, Марійка, Марійка, заспокойся. Заспокойся просто. Ну, Володька доросла, самодостатня людина. Він сам в усьому розбереться. Все. Блін, дурню сказала, я сама хочу в це повірити. Так, все, треба йти до нього, а то і про селу не буде чого розказати. Танька, можна я хоча б гляну в карти, Танька? Володька, ще одна фраза, і ти більше не будеш мати чим дивитися. Піднімаю. А може одразу зіграємо на хату? Чи ви... Володька, як там ті слова? Добре, я ставлю хату. А що є у вас? Алло. Алло, Дарина Михайлівна? Вас турбує ваш віп-клієнт Тетяна. Алло, це хто? Я би хотіла дізнатися стан своїх депозитних рахунків і за скільки часу можна перевести в гроші частину моїх акцій. Ага, дякую. Щось я вчора перетусила. Отже, мій фінансовий консультант сказала, що за годину зможе зняти готівку і плюс 2 години на добирання сюди. Тому я теж піднімаю ставку. $10,000. Хоча, по чому там зараз акції Фейсбуку? 12,000. Плюс-мінус тих 2000. А я... Звичайно, ми можемо зачекати 3 години, поки добереться сюди мій фінансовий консультант, або продовжувати грати. Пас. Звичайно, що пас, тому що в мене флеш-рояль. Так, там нічого немає. Як немає? А блеф? А? А? Так, я вимагаю 2-ру гру. А я вимагаю покинути приватні володіння. Послухай, дівчинко! Так, стоп, стоп! І це був тільки попереджувальний. Всім стоять! Працює пошта! Я викликаю поліцію! І що ви їм скажете? Що ви грали в незаконну гру в присутності нотаріуса? Дякую тобі, Танька. Ой, Володька, ти хоч придурок? Але я тебе все одно люблю. І дякувати треба всім. Михайлович. Марійка, дякую. Ну, Михайлович, тепер твій вихід. Тільки не в покер.